Квітко, я зараз попрошу до себе 5 дівчат. От, ви йдіть сюди. Так, я один. Я в жовтому платічку. Жовтому платічку хто? Конечно, Катя. Катя. А, ви теж йдіть сюди. Ні, не чекайте. Зараз ще один, два, ще двоє. А де моя з дружкою? Оля, схопи когось. Дружко, а дружка боярина потом, а ти, так, один, дружка. От та дівчина стала за тим хлопцем, якого собі обрала. Богдан, тікай, бо ти не знаєш, що будуть з татом робити зараз. І так, а можна ширше, щоб було зручніше? Льош, посувайся. Ви, будь ласка, сюди, бо не знаю, як всіх звати. Знає Льошу Юшку. От так. Дівчата стали. Андрюша вам там ще здає, дівчата. У нас усіх починається спільна проблема на весні і восени. Причому усіх однаково. Йдуться колготки. І знаєте, хто вже заміжній, хто ще ні, може живо вам це не кажуть, а хто заміжній, чоловіки їм кажуть, я працюю тільки на твої колготки. Да. Ще не разу? Ні, значить, ваша дівчат немає. Будуть багато дітей, його, то тоді побачите. І я так для того, щоб хто ще не одружений, одразу дружинам так від цього на колготки, ну мінімум 500-600 гривень на весні і восени. Колись на тренах Радянського Союзу був перший блокбастер. Можливо, ви його бачили, можливо, ні. Але я знаю, що ми стояли в чергах, щоб взяти на нього квиток. І цей блокбастер називався «Фантомас». І наша, да, зараз тут банки грабли там балаклава, да, там такі процеси, очі прорізані, шапочки якісь. А тоді після «Фантомаса» банки грабили тільки в чому? Панчоках. Так, в чоках. І зараз перша частина гри називається «Фантомас». А чому так мало людей? Паша, ну ти ще всіх сюди позви. Так. А хлопчина, хто може подивитися один на одного. Прошу, так, да, включаємо музику. Це треба бачити. І так, взялися всі за те, що там осталося.
І тягнемо. Повірте, тільки не до ранку тягнемо. Тягнемо, тягнемо, зараз. Ні, не стоїмо на місці, а тягнемо. А ви спостерігайте, яка рожка сама прикольна. У нас залишилося 4 кандидатури із хлопців. І так, давайте так, спогоджуємо. 1, 2, 3, 4. І так, обласки пари номер 1. Грішаю.